На дикому заході вирує життя, яскраве, галасливе, розгульне і сповнене небезпеки. Перестрілки тут за кожним рогом і з кожного кутка лунає... Шериф віддано боронить закон, бандити шукають влучної миті, щоб позбутися шерифа, а його помічники готові пожертвувати життям заради шефа. А ренегат має власну підступну мету. Тільки влучні кулі вирішать долю цього грандіозного спагетті-вестерну. Відчути атмосферу романтики та свавілля дикого заходу з перших хвилин пропонує гра «Бенг», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри для вечірки, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Бенг» призначена для компанії від 4 до 7 гравців. Протягом партії учасники в ролі шерифа, його помічників, ренегата та бандитів розігруватимуть карти та використовуватимуть особливі вміння, намагаючись виконати власні умови перемоги. Щоб приготуватися до гри, відкладіть певні карти ролей відповідно до кількості гравців, наприклад, у грі в 5 це шериф, ренегат, помічник і 2 бандити. Інші карти ролей поверніть до коробки. Перемішайте відкладені карти і роздайте кожному гравцю одну карту до лілиць. Шериф розкриває себе і кладе карту до лілиць, а ось решта гравців залишають свої ролі в таємниці. Кожен гравець отримує особистий планшет, а також карту персонажа, яку треба покласти горілиць на планшет. Крім того, що кожен персонаж володіє особливим вмінням, на його карті також указана певна кількість патронів, яку гравець має розмістити у верхній частині свого планшета. А шериф отримує на один патрон більше. Ці патрони визначають, скільки одиниць здоров'я має ваш персонаж. Після цього підготуйте колоду ігрових карт. І для першої партії радимо прибрати з колоди усі карти із символом книги. Перетасуйте позосталі карти і роздайте до лілиць кожному гравцю стільки карт, скільки патронів у нього на планшеті. Колоду з позосталих карт покладіть на центр стола. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Бенг» триває до моменту, поки не буде виконано умову перемоги однієї з ролей гравців. Мета шерифа – усунути всіх бандитів і ренегата іменем закону і на благо суспільства. Бандити для перемоги мають позбутися шерифа. А ось помічники захищають шерифа від загибелі і перемагають тільки разом із ним. А для перемоги ренегата йому треба залишитися єдиним уцілілим у грі. Протягом партії гравці виконуватимуть ходи по черзі, починаючи з шерифа і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається з 3 фаз. Спершу ви добираєте карти на руку. Після граєте будь-яку кількість карт із руки і наприкінці ходу скидаєте карти до ліміту. Отож, на початку свого ходу ви маєте взяти на руку 2 верхні карти з колоди. Якщо ж колода вичерпалася, перетасуйте скид, утворивши нову колоду. Після добирання карт ви можете зіграти будь-яку кількість карт із руки на користь собі або на шкоду суперникам. Карти в грі бувають 2 видів – одноразові з коричневою рамкою, які після застосування скидають, і постійні з синьою рамкою, які кладуть горілиць перед собою і ті залишаються у грі. Проте хочу зауважити, що можна зіграти лише одну карту «Бенг» за хід. А ви не можете мати в грі кілька карт із тією самою назвою. А також можете мати лише одну зброю, тож зігравши нову карту зброї, скиньте попередню. Отож, зараз детальніше розгляньмо різні види карт. Основною картою для завдання поранень гравцям є карта «Бенг». Граючи таку карту, ви маєте вибрати одного з гравців на відстані, яку дозволяє ваша зброя, і завдати цьому гравцю одне поранення. Отже, цей гравець має скинути один патрон зі свого планшета. Проте, якщо у гравця, на якого зіграли «Бенг», на руці є карта «Мимо», він може її відразу зіграти, щоб скасувати ефект «Бенгу». Щодо відстані, то одиниця на вашій зброї дає змогу влучити у ваших сусідів ліворуч і праворуч, 2 дістати по 2 гравців із кожного боку, а 3 відповідно до будь-якого з гравців за столом. Проте деякі карти, як от Мустанг, можуть збільшувати вашу відстань для інших гравців. Ви починаєте партію з кольтом 45-го калібру, який просто намальований на планшеті. Кожну нову карту зброї ви маєте класти саме в цю комірку, в разі потреби скидаючи наявні там карти. Зброя ніколи не змінює відстань між гравцями, а лише показує максимальну дальність, з якої ви можете влучити в суперника.
Проте хочу звернути увагу на зброю Вулканік, яка дає змогу за один хід зіграти будь-яку кількість карт Бенг, але тільки на відстані одиниці. А от маючи приціл, ви можете зменшити відстань на одиницю до будь-якого гравця. Крім цього, у колоді є такі постійні карти, які потребують проходження перевірок для застосування певних ефектів. Наприклад, маючи бочку, щоразу, коли у вас влучають, ви маєте взяти верхню карту з колоди, і якщо на взятій карті зображена масть черва, ви скасовуєте влучання, а в іншому разі ефект бочки не діє. Розігруючи карту в'язниця, виберіть будь-якого гравця за столом, крім шерифа, і покладіть перед ним цю карту. Цей гравець відразу потрапляє за грати. На початку свого ходу він виконує перевірку і бере одну карту з колоди. Узявши черву, він звільняється і скидає в'язницю та продовжує хід. В іншому разі він також скидає в'язницю, але пропускає весь свій хід. Проте, якщо перебуваючи за ґратами, цей гравець стає ціллю атаки, він так само може зіграти карту мимо чи пиво у відповідь. Динаміт завжди грають перед собою, і на початку свого наступного ходу ви маєте виконати перевірку. Якщо ви взяли піку від 2 до 9 включно, динаміт вибухає. Скиньте його карту і утратьте 3 одиниці здоров'я. Проте, якщо ви взяли іншу карту, і вже він на початку свого ходу має виконати таку саму перевірку. Щодо одноразових карт, то карта пиво дозволяє вам поповнити своє здоров'я, але не більше, ніж ви мали на початку партії. До того ж, ви можете зіграти пиво відразу після того, як у вас хтось влучив. Проте, коли в партії залишається двоє гравців, пиво не діє. Ви можете зіграти цю карту, але одиницю здоров'я не отримаєте. А ось салун дає змогу всім гравцям за столом відновити одиницю здоров'я. Паніка дає змогу забрати на руку одну карту в гравця на відстані 1, і це може бути карта з руки або ігрової зони. А красуня змушує противника, незалежно від відстані, скинути одну карту або з руки, або з ігрової зони. У такий спосіб можна навіть змусити скинути динаміт. Коли граєте гатлінг, кожен інший гравець, незалежно від відстані, зазнає одного влучання. Попри зображений символ, гатлінг не вважають картою Бенг. Тому на нього не діє правило, яке забороняє грати щонайбільше одну карту Бенг за хід. А ось карта індіанці змушує кожного суперника скинути з руки карту Бенг або втратити одиницю здоров'я. До того ж, карти Мимо та Бочка не допоможуть проти індіанців. Диліжанс і Велс Фарго дають змогу взяти вказану кількість карт з колоди на руку. А крамниця – відкрити стільки карт із колоди, скільки гравців на цю мить залишилось у грі. Після цього, починаючи з вас і за годинниковою стрілкою, кожен гравець забирає собі одну з відкритих карт на руку. Розігравши дуель, викличте будь-якого гравця на дуель незалежно від відстані. Під час дуелі гравці по черзі, починаючи з гравця, якого викликали, мають скидати по одній карті Бенг з руки. Коли один із вас не зможе скинути Бенг, дуель завершується поразкою цього гравця, і він втрачає одиницю здоров'я. До того ж, карти Мимо та Бочка не можна застосовувати після дуелі. Коли стається так, що після отримання поранення ви скидаєте останній патрон, ви можете відразу зіграти карту пиво і зберегти життя. Проте якщо цієї карти у вас немає, ваш персонаж гине і ви вибуваєте з гри. Покладіть усі ваші карти як з руки, так і з гри до скиду та розкрийте свою роль. Якщо сталося так, що шериф убиває помічника, шериф має скинути всі свої карти з руки та з гри. Проте будь-який гравець, який убив бандита, навіть якщо він сам бандит, має взяти на руку 3 карти з колоди як нагороду. Наприкінці свого ходу, коли ви зіграли всі бажані карти, настає фаза скидання. Ви маєте скинути карти з руки до ліміту, який дорівнює кількості патронів, що залишились у вас наприкінці ходу. Після цього ваш хід завершується і ходити починає наступний гравець. У такий спосіб гравці виконують ходи, поки не станеться одне з двох. Шерифа знищено, і якщо за столом залишився живим тільки ренегат, перемагає саме він. Інакше перемагають бандити. Або якщо вбито всіх бандитів і ренегата, тоді перемагають шериф і його помічники. Також хочу зауважити, що кожен із персонажів у грі володіє власним особливим умінням, яке ви так само можете використовувати згідно з текстом на карті. Уміння персонажів додають до гри чимало різноманітності, динаміки і веселощів. Більш детально ознайомитися з усіма вміннями персонажів ви можете в буклеті правил. А також хочемо звернути увагу на доповнення для Бенгу під назвою Dodge City. Завдяки цьому доповненню ви отримаєте можливість грати в 3 і в 8.
Крім того, у цій коробочці ви знайдете ще більше персонажів із неповторними вміннями, новий тип карт відкладеної дії, потужнішу зброю та міцнішу випивку. Якщо у вас велика компанія або вам бракує гострих відчуттів, то Dodge City – це ваш вибір. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри Bang. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!